Вівторок, 13 лютого. Ви дивитесь підсумкове випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Наталя Приходько. Вечір добрий. І спочатку коротко основні теми випуску. Квартири у подарунок. Це там однокомнатна квартира зі всіми удобствами. Це на одного чоловіка, нам вважається, цього достатньо. Двом учасникам бойових дій на території інших держав міська влада виділила умріяне житло. Миколаївський фристайліст Олександр Абраменко – єдиний з Миколаївщини. Представляє Україну у зимових Олімпійських іграх. З родиною спортсмена поспілкувалися і наші журналісти. Музика проти панкратіону. Hey, Конор Макгрегор. Агов, Конор Макгрегор. Як щодо чогось іншого, щоб з'ясувати, хто кращий? Миколаївський гітаріст Іван Білоусов у соціальних мережах викликав на бій чемпіона світу зі змішаних бойових мистецтв. Отже, про ці та інші події далі більш докладно. У школах Миколаєва продовжується карантин. Згідно з рішенням виконуючи обов'язки міського голови Тетяни Казакової, діти перебуватимуть вдома до кінця тижня. В управлінні освіти міськради зазначили, протягом останніх 2 днів було зібрано дані про стан здоров'я дітей в усіх школах. Згідно з отриманою інформацією, в більшості навчальних закладів поріг захворюваності на грип та ГРВІ перевищений. Позапланові канікули триватимуть до кінця цього тижня. І до інших тем. Дві квартири подарувала міська влада учасникам збройних конфліктів на території інших держав. Також ветеранів нагородили відзнаками та дали змогу обговорити нагальні особисті питання безпосередньо з представниками влади. Виділення житла приурочили до 15 лютого – дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Для двох таких ветеранів міська влада придбала квартири. Ключі від них новосели отримали близько місяця тому. А от ордери – саме сьогодні. Згідно з чергою, перший по списку отримав інвалід війни і перший по списку воїн-інтернаціоналіст. Тобто придбано дві квартири. Одна – квартира однокімнатна і друга квартира – трикімнатні квартири. Олександр Попов брав участь у конфлікті між Єгиптом та Ізраїлем. Представляв Радянський Союз в статусі радника сторін. Каже, в квартирній черзі стоїть понад 20 років і винаймав житлову площу в комунальці. На питання, чи задоволений виданою квартирою, чоловік відповідає однозначно. Звісно, це там однокімнатна квартира зі всіми удобствами. Це на одного чоловіка, нам вважається, цього достатньо. Звісно, не обійшлося і без відзначення найактивніших воїнів-інтернаціоналістів. Ветеранам різних війн надали однакову можливість поспілкуватися з представниками влади, отримати відповіді на нагальні питання. Задержка з документами. Документи не готові і не виносяться на сесію. І другий питання. Цьогоріч в міському бюджеті на придбання квартир учасникам бойових дій на території інших держав заплановано 1 мільйон 600 тисяч гривень. Це на чверть більше, ніж було у 2017 році. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В сусідній Одещині особовий склад 28-ї механізованої бригади, який нещодавно повернувся із зони проведення бойових дій на сході України, почав роботу над відновленням боєздатності військової техніки. Оглядом і визначенням обсягу робіт займаються спеціалісти-механіки. Даний особовий склад займається відновленням техніки на даний час. Приведення її до нормального стану, відчищення її від бруду знаружи та знутрі, та в подальшому ремонтування. Саме фахівці ремонтних підрозділів автомобільної та бронетанкової служби бригади ладнають пошкоджені деталі. Напружені зараз всі ділянки. І ділянки, які підпадають під вплив батальйонів механізованих, і під вплив ремонтного відновленого батальйону. Там особлива напруга, тому що фахівці в основному зосереджені там, які розуміються і на двигунах, і на ходовій частині, і на акумуляторах, на електромережі автомобільній. Автомобільної і бронетехніки. У технічних боксах відбувається проведення всіх видів ремонтних дій, перевірка наявних в бригаді видів озброєння та військової техніки.
Основний вид пошкоджень – вихід із строю двигунів, обладнання, систем паливопостачання і вогневого забезпечення. Досвідченими у цьому питанні себе вважають саме атовці. Люди, які вже вийшли з АТО, у них опит вже доволі-таки великий, тому що будемо брати 90% опиту, вони приобрели в зоні антитерористичної операції, тому що техніку там дуже багато ремонтували. Роботи супроводжуються передачею досвіду від найбільш підготовлених фахівців іншим військовослужбовцям з дотриманням правил безпеки. Мої хлопці старі. Один український воїн загинув, ще двоє були поранені. Такі наслідки протистояння за минулу добу в зоні проведення антитерористичної операції. Загалом противник провів 11 прицільних обстрілів по позиціях Збройних сил України. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. На Луганському напрямку найбільша вогнева напруга спостерігалася у районі населеного пункту Кримське. Поблизу цього прифронтового села ворог декілька разів впродовж доби вів вогонь по наших опорних пунктах зі 120 та 82 міліметрових мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. На Донецькому напрямку у вечірній час противник застосував 120 міліметрові міномети і великокаліберні кулемети на підступах до Водяного, що на Приазов'ї. Військові підрозділи сил антитерористичної операції переходять на нову систему харчування. Соки, фрукти, йогурти та солодощі. Це лише кілька позицій з оновленого переліку продуктів, з яких формується щоденне меню українських військовослужбовців. Про роботу військових кухарів на прикладі Покровського військового госпіталю. Далі у коментарях. У 66-му мобільному госпіталі з 1 грудня запроваджено нову систему харчування, яка заключається в більш поширеному асортименті продуктів, щоб забезпечити більш різноманітне харчування хворих. І кефір, і йогурт, все приходять за добавками, так що ми для них нічого не жалкуємо. Наливаємо по повні стаканчики. Сок томатний є і такий яблучний. Ну, бачите, суп, каша, ребрышки. Все дуже вкусно. Це не показуха сама. Отримав поранення в Пісках під час виконання бойового завдання. Ну, атмосфера сприяє для того, щоб скорішого виздоровлення. Вже скоро повернуся назад у стрій. Багато вітамінів, багато фруктів, багато молочки. Взагалі, якщо чесно, я боюся, що я тут дуже сильно поправлюся. Тут постійно. Цитруси, банани, кружалки різні, соки, соки взагалі прекрасні, йогурти. У нас в часті їх немає. Практично дуже задоволений всім. Так що на сьогоднішній день горжусь просто. Щоб це було 20 назад, ну я не знаю. Я б служив тільки за кормежку, мабуть. Ну, в будь-якому випадку, я кажу правду. Яблуки, печенье теж в асортименті, теж кожен день. Мені більше всього подобається творожок. Творожок дуже вкусний. Йогурти, кефір, кожен день. Все вкусно, наїдаємося. Рыба очень вкусная. Девочки все очень вкусно готовят, все смены. Если хочется очень сильно добавки, всегда не отказывают. Ну, мясо регулярно, кисломолочные продукты регулярно, каши, супы очень вкусные. Девочки очень всегда обходительные, приветливые, всегда как бы с улыбкой, очень приятные. Выздоравливаешь от такого питания. Я в прошлый раз спрашивала. Подивитись новини ми продовжимо про новації в податках на додану вартість, на прибуток та про рентні платежі. Журналістам розповіли під час прес-конференції в Головному управлінні Державної фіскальної служби у Миколаївській області. Від 2 січня 2018 року всі податкові накладні мають бути зареєстровані. Процедура триватиме, доки Кабінетом міністрів України не буде прийнято постанову щодо реєстрації. Но на сегодняшний момент с полной ответственностью мы можем сказать, что ДФС выполнено все условия, которые предусмотрены законодательством. Налоговые накладные по процедурам, которые подлежали регистрации, они на сегодняшний момент зарегистрированы. Крім того, врегульовано норму часу реєстрації податкових накладних.
Некоторый конфликт был у нас по поводу того, что налоговые накладные должны были зарегистрироваться в ЕРПМ в течение 365 дней, при том, что другими статьями кодекса было предусмотрено, что налоговый кредит может формироваться в течение 1095 дней. На сегодняшний момент эта коллизия законодательства устранена. Налоговые накладные могут регистрироваться с даты выписки в течение 1095 дней. Змінився і термін подачі декларації податку на прибуток для юридичних осіб. Те плательщики налога на прибыль, которые подавали отчетность на протяжении прошлого года поквартально, наравне с годовыми плательщиками, сдают нам декларацию по налогу на прибыль до 1 марта, 1 марта включительно. Ранее этот срок был сокращен до 40 дней. А також відтепер особи, які ввозитимуть електромобілі в Україну, податок на додану вартість не сплачуватимуть. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Нині тривають зимові Олімпійські ігри у Кореї. Наш земляк, фристайліст Олександр Абраменко, виступатиме у суботу, 17 лютого. Наша знімальна група побувала в гостях у родини спортсмена та поспілкувалася з батьками. Зараз у Кореї миколаївець Олександр Абраменко. Ось у цьому будинку мешкають його батьки, а ми йдемо до них у гості. Олександр Абраменко – володар малого кришталевого глобуса з лижної акробатики. Кращий фристайліст України. Вважається фаворитом Хенчхану 2018. Але в дитинстві був звичайним миколаївським хлопчиськом, хоча й доволі самостійним. Он у меня был приучен к самостоятельности, поэтому да, он когда дома, он любил там что-то приготовить, даже он говорил, мама, сделай мне там на блинчики, я пожарю. Я все время, ну маленький еще, говорю, ой, Саша, ты мне тут сейчас грязь разведешь, он, нет, сделай. Вот он у меня такой упертый, то есть вот он если что-то решил, то лучше сделать. А ще Олександр був активною і допитливою дитиною. Ані хвилини не міг сидіти на місці. Саша сам по собі по натурі дуже енергічна людина. У нього енергії було стільки, я не знаю, куди вона його черпала, так молодець, але дуже багато енергії було. І от йому потрібно було її кудати, щоб не шкодити, от треба йому було кудати. Тож батько вирішив віддати сина до спортивного гуртка. Я як сам футболіст, я його все тягнув на футбол. У меня знакомые тут и в Торпедо в школе, и в Сканово, в Николаевском, это тоже самое. Я отвел к тренеру футбольному. Саша довольно так ничего нормально так. Ну, показывал результаты хорошие и все прочее. Он даже тренировался с командой, которая на год его старше была. Але футбол не зацікавив майбутню зірку українського фристайлу. Зовсім скоро хлопець залишив тренування. Мудрий татусь із розумінням поставився до рішення сина і запропонував йому відшукати нове заняття до душі. Так у житті малого Сашка з'явився фристайл. Що ж, разом будемо вболівати за миколаївського фристайліста. Ми продовжимо тему спорту. У вищій лізі чемпіонату України з баскетболу лідер першої групи Ніко Баскет знову переміг. Цього разу перед натиском миколаївців не встояла сумська команда Сумду. Якщо днем раніше Сум-ДУ дав лідерам бій, то наступного дня нав'язати рівну боротьбу господарям студенти не зуміли. Протягом перших 5 хвилин миколаївці втекли у 11-очковий відрив. У баскетболі подібні ривки ще не катастрофа, але не в цьому випадку. Ніко Баскет продовжував контролювати перебіг поєдинку. На велику перерву команди пішли за рахунку 54-39 на користь команди з півдня. Мало що змінилося й після перерви. Господарі грали з запасом, але й цим скористатися сумчани не змогли. Остання чверть фактично перетворилася на формальність, адже перевага миколаївців сягала вже 17 пунктів. Втім, гравці Ніко Баскета не зупинилися і довели справу до непристойного рахунку – 107-80. Чи не єдиний привід для радості Сум-ДУ – звання найрезультативнішого гравця виборов їх розігруючий Ігор Стародуб. У його активі 30 очок. Господарі продовжують очолювати турнірну таблицю. Команда Валентина Береснєва перемогла у 16 поєдинках з 18. Сумчани з 10 перемогами поки четверті. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі про ще одне протистояння. Щоправда, музичний миколаївський гітарист Іван Білоусов у соціальних мережах викликав на бій чемпіона світу зі змішаних бойових мистецтв Конора Макгрегора, але на несправжній. Миколаївець запропонував Макгрегору з'ясувати, хто з них двох краще володіє гітарою. Hey, Conor McGregor.
Агов, Конор, Макгрегор. Як щодо чогось іншого, щоб з'ясувати, хто кращий? Наприклад, брутального шред-змагання між тобою і мною. Конан Макгрегор відрізняється від інших бійців змішаних бойових мистецтв своєю медіа-активністю. Це і спонукало миколаївського музиканта викликати на гітарний бій саме цього спортсмена. Мені, чесно говоря, все одно, вміє він чи не вміє. Якщо він хоче чогось досягнути, ну пусть бере гітару і вчиться. Тобто, як би, не вопрос. Тобто, ведь, ну ми знаємо, його там одразу пригласив якийсь чудак поплавати. Типа на дальней дистанции. Давай, я не помню точно, канадец или кто-то чемпион мира. Типа, давай, Макгрегор, давай поплаваем. Типа, вот ты такой классный чудак, почему нет? Ну, а почему не поиграть на гитаре? Гітарний батл. Так, американські музиканти з'ясовували, хто серед них найкращий. Традиція бере свій початок ще з 60-х минулого століття. Учасники шоу по черзі імпровізують у різних стилях. Кращого визначають слухачі. Найшвидша рука – таке собі, грає криво. Це далеко не всі статуси, які можна здобути у результаті батлу. Сам-то он ірландець, да? Вот, ми знаємо, що. Ну, всі мероприятия, які проходять, то бишь, они могут происходить где угодно. То есть все зависит от того, кто будет за этим стоять и где это все организует. Джаз, блюз, фанк, рок, важкий метал, інді, стилі музики, в яких раз на раз змагаються гітаристи, можна перераховувати довго. Головне, учасники мають не допускати помилок при грі, яка в свою чергу повинна бути гармонійною, збалансованою та креативною. Поки що Конор Макгрегор на пропозицію вдарити по струнах не відреагував, але враховуючи його спонтанний характер, очікувати можна чого завгодно. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І напередодні Дня закоханих в обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна співробітники культурного закладу організували програму «Романтичні традиції українців». Наталя Забазнова продовжить. Володимир Гарбузенко завітав до музею разом з дружиною. Згадує, як 13 років тому залицявся до неї. Підсумовує, звичаї змінилися. Стали доступні більш романтичних міст, виходи в кіно, кафешок, ресторанах. Ми посещаємо майже всі часи. Легше стало ухажувати, проще. До Оксани Дворченко до шлюбу чоловік залицявся 3 роки. До мене дуже довго залицявся, дуже довго ходив, квіти, подарунки носив, квіти носив такими от оберемками. Ну, зараз взагалі всі через інтернет. Лекцію-презентацію про українські традиції залицяння в обласному музеї влаштовують вперше. Мета – ознайомити миколаївців зі звичаями та весільними обрядами наших пращурів. Здавалось би, всім нам відомі, оскільки за громадянством ми то українці, але насправді досить багато традицій, які вже відійшли в небуття і залишаються таким от чимось далеким, але з іншого боку досить близьким нам, адже всі ми походимо з діда-прадіда, з українців. Відтоді суттєво змінився вік наречених. Кілька століть тому, коли дівчині виповнювалось 13, до неї вже можна було свататись. Крім того, і сама жінка могла запропонувати одружитись. Вона приходила в дім до парубка, який їй подобався, або який довго не освічувався, відтягував до останнього. І казала його батькам, що я бачу, що ви виховали хорошого сина, хорошого господаря. І от, думаю, він буде чудовим для мене чоловіком. Якщо дівчині не вдавалося вийти заміж до 25 років, це вважалося ганебним. Тих, хто засидівся у дівках, заміжні жінки змушували працювати більше. Наталя Забазнова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. І на таких українських традиціях ми завершимо цей випуск вівторка, 13 лютого. Завтра будуть вже інші новини. Я кажу вам до побачення.